Добрий ранок, друзі. У нас закінчується літо, грибів так і не було. Але починається осінь. І ми робимо проводи літа, початок осені. Йдемо на полонину Котівка, в розвідку. Добираємося ми автостопом, як можемо. Хтось на конях, на роверах, якось їдемо. Ну, зараз якась щось будемо зупиняти. Може хтось нас підвезе. І сьогодні відеозвіт буде у Фейсбуці нашого полювання. Він також під'їжджає зараз, попробуємо її. На Котівку берете нас?